Як ви зрозуміли, приїхали ми з Олексієм на виставку. Зараз вам будемо щось цікаве показувати, якщо щось знайдемо. Так, я вже починаю заліпати, потроху буду вам щось там показувати. Щось дуже цікаве. Так, ну хто там збирається каркасний дом строїть? Ось, пожалуйста, вам макетик. Цікаве рішення для дитячих кімнат. Ну, мені змінено, але дуже подобається. У мене просто в майстерні висить картина з мільйонами. Ось, друзі, для будівництва незйомна тепла опалубка. Це жесть. Я розбираю, що хто у нас шкаф справляє. Так що хто планує будівництво, будь ласка, ідея вам. Товариство, це моя мрія. Блін. Коштувати. Це таке 4,5 євро. 4,5 євро, да? Ну, але на вулиці вона живе нормально, да? В мозаїці, так. Да. Тоді вона епоксидною затиркою затирається і все. Ага. А всередині вогнетривки, кирпично все як положено, да? Так? Бо у мене просто зараз мангал із вогнетривкого. Там, дивіться, сам коли з вогнетривкого цеглою. Ага. На що вам це? Це наші просто зразки, що ми робимо. А ви звідки є? На поді італійський подовий камінь. Самі возимо, прямий контакт з ніжею, сертифікати, закінчення СЕС, все нормально. А де ви знаходите? То зразки просто. Вон є номери, є сайти. Добре, сайт. А де ви знаходите? Дякую вам. Це можна і показати, до речі. Да? Разі чого. Да, давайте, то давайте. Давайте. Звісно, я згоден. Пішов на стенд. А ну скажіть, як вас стенд називається? Техніка монтажу. Зайшов на стенд техніки монтажу, зараз проведу офіційно, там. Офіційно єдиний дилер в Україні. Трет Лайт Глімас, польський. Мастер-клас. Так, да. Європейська якість. Так, дивіться, у нас такою постановкою ставлю. В чому суть? Поясню. Коли ми вкручуємо його, тобто для регулювання, тобто ви бачите, він ходить, ви б загнали сюди і все, тобто пройшло б одне, а друге на тому кінець. А тут є класно, що він для регулювання. Ми потім даємо назад шортверну в іншу сторону, і воно припіднімає, і все, не прокручує, тому що тут немає виходу, бачите, верхня різьба просто кільця. Такі конструктив. Так, що тут у нас? Ви собі регулюєте, тобто для покрівлі, для покривальників дуже класна штука. Все, тобто воно там тримається, воно назад, я прокручую, воно прокручується, тут ми собі регулюємо. Я зрозумів. Тобто конструктив, так його називають конструкційний. Зрозумів, дякую. Дивіться, що я вам хочу показати. Оце все із шпуни зроблено. Композиція, як мені сказали, називається «Танцююча пара». Тільки вони з голови зараз відкривають, з тої сторони обійдеш, з тої сторони. Зараз, мої дорогесенькі. Ну, комплектуємо дома, в принципі. Я от зараз показав вам, тому що ми двері продаємо, а ручки. Прикольно рішення. Сусіди мої, вишневі. А скажіть, будь ласка, а зверху покриття це що? Це шпон. Ні, а зверху? Це поліфірний грунт, поліфірний лак. Ага. І ультрафіолет. Так само, ну, висихання ультрафіолету. Дякую. Товариство, зараз вам хочу показати цікаве рішення із HPL пластика. Дивіться, спеціально для санузлів. Все зроблено повністю, тумба із HPL-ки. Тонесеньке все, зібрано дуже акуратно, скажімо так. І сюди можете хоч воду лить.
Ага, це точно. Ну а що, йому ж нічого не буде? Ні, ну а що, ну у мене вдома на кухні скільниця за шпиль пластика. Єдине, що я зуру і трохи покарьовую всього. Коли м'ясо це... Ні, просто... З ним нічого не буде. Я знаю, що з ним нічого не буде. О, дивіться, прикольно. Це мій як дюбель, бачиш. Типа як від холодильника, правильно? Да. А тут як? Ось, дивіться. Ну, тут просто паз зробити. Ну, звісно. Ну, звісно. Ну, де корчика, шпиль, пластика. А мойка, Олексій, подивіться, яка цікава. Чуєте? А? Мойка, дивіться, яка цікава. Блюм. Це блюм? Так. Блюм по 12 мм. Ні. Да? Ні? По 12 мм. А це що, звичайно? Звичайно. Та ні, не може бути. Звичайні. А, звичайні, тільки через підкладочку. Ні, тільки сверлимо. Хоча? Ось, бачите, підкладочка. А ось це, ось де конфік писання? Замість. Бачиш, вони йдуть одразу муфточку. Забулися зняти. Цього нічого страшного. Тут дві втулочки йде, восьмерочка діаметр. І ця планка, вона плоска. Ага. І вставляєш, закручуєш, штуки розжимаєте. Так. Це так, як ми з вами ставимо. Тут рідні, вони вже навіть як накручені готові. Їх просто забувати. Ну, смисл той самий, так? Да? Ні, ми ставимо штуки, вони звичайні. Запресовка, це? А, ми так, на витрішках, так, дякую. Хоча, це ж теж... Покажіть. Кермечка така. Моечка така, дивіться. Добре. Ми поснімаємо тут трошки. Знімайте. Да? Вас вже значили, знімайте. Так, а ви розкажіть, а на що клеїли? Мойка, чим склеєна сама по собі? Ілі це... Кермечки приклеєна між собою. Силикон, да? Да, революції там нет. Я вас зрозумів. Революція була, хто його придумав, в голові, щоб взяв мойку, повністю зі шпиля, без каркаса, без каких-либо, знизу посмотрите, нету каркаса. Просто з помощью, з нашого матеріалу, зробили повноцінний, функціонуючий, і літ 30 з ним нічого не буде, зробили мойку. Потім придумали, а як же його обслуживати, ну, придумали ось таку красиву каркасу. Это условно, можно больше, меньше, другого цвета, для такого цвета. На, как бы, на скорость не влияет, это и на стоимость тоже. Взяли, выбрали, убрали, почистили. И все. А без нее можно? Без него? Да, конечно, можно. Нашему. Ничего. Нет, это приклеено для него, чтобы она не зажала вот эту. Вот а это выявили, как что палец. Ну, можно было. Я вам хочу сказать с приводу выставки. Цікаво, але не дуже. По деревообробці було дуже мало цікавого. Там було буквально пару стендів із звичайними станками. Навіть нічого було, що показувати. Дуже багато м'яких меблів. Що там ще? Столи, стільниці, дверей. І для будівництва. Це все, що було тако цікаво. А саме цікавеньке я там уже для вас засняв. Дякую. А ну, Олексій, ще раз подивіться. Тут швидше за це якийсь. Може він шо? Прикольне таке рішення. Кнопочка, бачите, як вже зроблено. Ну ви одні навіть, а там всі вийшли. Я витрішку вже, там нічого не видно. Цікаве рішення для дитячих. Ну мені з мініонами дуже подобається. У мене просто в майстерні висить картина з мініонами.